Тож, до важливого. 10 років тому російських снайперів на Майдані не було. Як встановив Офіс Генпрокурора, всі злочини та вбивства учасників Революції Гідності скоїли українські правоохоронці. Про це на брифінгу у Києві розповів представник Офісу Генпрокурора, начальник департаменту у справах Майдану Олексій Донський. За його словами, злочини коїлися за вказівкою української влади, але РФ, цитата, мала величезний вплив на ухвалення цих рішень. Також пан Донський підкреслив, що конкретні чинники цього впливу є на рівні доказів, які будуть представлені у суді.